Інформаційний вечір в ефірі першого ділового у студії працює Владислав Мороз. Мої вітання понад 20 мільярдів доларів встановили міжнародні резерви України станом на початок вересня. Нині обсяг міжнародних резервів покриває потреби України в імпорті на наступні три з половиною місяці. Детальніше далі. Міжнародні резерви України перевищили 22 мільярди доларів за підсумками серпня. Про це повідомляє прес-служба НБУ. Збільшення відбулося завдяки великим обсягам купівлі валюти на міжбанківському ринку. Нацбанку вдалося збільшити обсяги резервів попри значні виплати за державним боргом. Наразі обсяг міжнародних резервів покриває потреби України в імпорті на наступні три з половиною місяці. Безпечно вважається рівень резервів, який покриває виплати на наступні три місяці і більше. Нагадаємо, Міжнародні резерви це грошові та фінансові накопичення держави у світових валютах та дорогоцінних металах. Вони необхідні для того, аби коригувати курс національної валюти та розраховуватись за валютними зобов'язаннями держави. Банкирам дозволили обслуговувати українців при пред'явленні закордонного паспорта. Відповідне розпорядження підписав директор департаменту фінансового моніторного національного банку Ігор Береза. Тепер, якщо людина не має з собою громадянського паспорта, вона може пред'явити за кордони і отримати в банку потрібну послугу. Це єдиний компроміс із документами, на який погодився піти Національний банк. Решту документів, визнані в Україні, посвідченням особи, наприклад, посвідчення водія банкам, як і раніше, заборонили приймати для ідентифікації. 1 мільярд 61 мільйон гривень на таку суму поповнив бюджет фонд державного майна від початку року. За словами виконувача обов'язків голови відомства Віталія Трубарова, на початку жовтня планують закрити плановий показник і до кінця року перерахувати до бюджету близько півтора мільярда гривень від оренди державного майна. Черговий експосадовець потрапив в опалу. Генеральна прокуратура підозрює колишнього голову агентства держмайна Дмитра Колєснікова у завданні державі збитків на суму у понад 16 мільйонів гривень. В матеріалах справи фігурують об'єкти, що входили до складу науково-дослідного та конструкторського технологічного інституту трубної промисловості, які були відчуджені у протиправний спосіб. Оборудка датується 2012-м. Варто зазначити, цей інститут розташований у Дніпрі. Єдиний на всю Україну, що спеціалізується на виробництві стволів реактивних систем залпового вогню «Град», «Смерч» та Ураган. Відтепер доставити посилку до Сполучених Штатів буде набагато простіше. Укрпошта запровадила нову додаткову послугу для доставки дрібних пакетів. Детальніше далі. Укрпошта запустила прискорену доставку до США. Про це повідомляє прес-служба компанії. Там повідомляють, що послуга надає пріоритетну обробку відправлень в Укрпошті, проходження митного огляду та відвантаження відправлень на прямі рейси до Нью-Йорку. Запустили сервіс в серпні і вже десятки тисяч відправлень були доставлені новим способом. Зараз середній фактичний термін доставки для відправлень базовою послугою складає від 14 днів. Послуга доступна для відправлень – дрібний пакет. Додаткова оплата за неї до 30 вересня 2019 року становить 50 центів за кожен дрібний пакет. А з 1 жовтня 2019-го тисячі 1 долар. Україна і Сполучені Штати підписали спільний документ про ядерне паливо. Йдеться про простачання ліцензійної сировини. Детальніше далі. Україна хоче використовувати американське ядерне паливо на АЕС, що підвищить їхню продуктивність. Про це повідомляє прес-служба енергоатому. Український енергоатом і американський «Вестінхаус» підписали меморандум. Він передбачає запуск лицензійного ядерного палива в Україну. Відповідно до угоди, до кінця року має бути розроблена техніко-економічна оцінка впровадження палива «Вестінхаус» на українських атомних електростанціях. Передбачається, що використання цього палива сприятиме зростанню потужності Учності атомних станцій на 10-15 Крім того, американська компанія візьме участь у будівництві блоку Хмельницької АЕС. У середні транспортували рекордний обсяг нафти для потреб українських та європейських споживачів. Про це повідомляє прес-служба Укртранснафти. Детальніше розкаже Мар'яна Бованко. 1 мільйон 600 тисяч тонн нафти перекачали через вітчизняну систему магістральних нафтопроводів впродовж минулого місяця. Це рекордний обсяг за місяць з весни 2015-го. Для споживачів України обсяг перекачування чорного золота збільшився у порівнянні з аналогічним періодом минулого року на понад 23 відсотки до 227 тисяч тонн. Транзит нафти до країн Європи становив у серпні 1 мільйон 390 тисяч тонн. Додамо від початку року. Ку транспортували 9,5 з половиною мільйонів тонн нафти, з яких понад 8 мільйонів транзит до Європи. Нафтогаз оголосив конкурс на закупівлю газу за кошти, виділені Європейським банком. Яка вартість проекту? Дивіться далі. Нафтогаз планує витратити 120 мільйонів євро на придбання газу з Євросоюзу за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Для цього оголосять спеціальний конкурс. Про це повідомляє прес-служба Нафтогазу. Компанія планує укласти перші договори в межі проекту Євробонди Нафтогазу до кінця вересня. Процедури із закупівлі мають стартувати вже в четвертому кварталі. А дата завершення проекту 1 квітня 2020 року. На майже 13% збільшила Україна виручку від експорту електроенергії з початку року. Про це повідомила Державна фіскальна служба. Куди найбільше експортували, розкаже Євгенія Власенко. 240 мільйонів доларів сягнула виручка від експорту електроенергії у січні серпні цього року Зріше майже на 27 мільйонів порівняно з аналогічним періодом. Торік так за даними ДФС, за 8 місяців найбільше наша країна експортувала в Угорщину на 147 мільйонів доларів. У трійці лідерів Польща та Молдова з показниками майже 54 та 29,5 мільйони доларів відповідно. Водночас імпорт електроенергії за аналогічний період сягнув цифри у 15 Мільйонів. Основними ринками поставок стали Словаччина, Білорусія та Угорщина. Перезавантаження держслужби. Новий законопроект передбачає підвищення заробітної плати посадовцям. Подробиці далі. На 30% передбачається підняття зарплати в новому законопроекті. Зареєстрований законопроект про перезавантаження державної служби розроблено за участю Нацагентства, Повідомляє глава національного агентства України з питань державної служби Костянтин Ващенко. Тому можна звідси вважати, що загалом збільшення зарплат держслужбовців буде відсотків на 30. В межах реформи планують відмовитися від більшості надбавок. З надбавок залишиться лише за вислугу років, яка дозволяє отримувати людей на державній службі. Відомо, що найвища зарплата серед керівників держкомпаній в Україні отримують голови «Нафтогазу», Укрзалізниці та Енергоатому. Європейський банк реконструкції і розвитку профінансує залізнично-логістичний бізнес в Україні. Що зміниться, та скільки коштів витратить? Дізнавалась Мар'яна Буванко. 35 мільйонів доларів кредиту отримує компанія «Луіс Дрейфус» від ЄБРР. Наслідку ця фірма стане монополістом на залізнично логістичному ринку. За ці кошти куплять близько тисячі залізничних вагонів зерновозів. За допомогою них зменшать обсяг зерна, що перевозиться вантажним автотранспортом, і скоротять річний обсяг викидів вуглекислого газу на 8,5 тисяч тонн. В уряді вважають, завдяки кредиту підвищиться ефективність зернообробної логістики та посилиться конкурентоспроможність України. На світовому ринку далі розкажемо про оновлений порядок організації вантажних перевезень. Як Укрзалізниця вдосконалюватиме великогабаритні відправлення, розкажуть наші журналісти. Найближчим часом єдиний в Україні залізничний перевізник оновить порядок організації вантажних перевезень. Таке у соцмережі повідомив Євген Кравцов, голова правління Укрзалізниці. Клієнти зможуть підписати договір у електронному вигляді. Також змінили період, за який не зростатиме плата за користування вагонами під вантажними операціями з 48 до 72 годин. Окрім цього, для маршрутних відправлень передбачили 25-відсоткову знижку. Нагадаємо, від початку року залізницею по території України перевезли понад 180 тонн вантажів, що на 2% менше, ніж за аналогічний період торік. У Раді Європи закликали Україну активізувати зусилля у боротьбі із відмиванням грошей. Там кажуть, із 2017 року країна стоїть на місці. Далі подробиці. У Раді Європи вважають недостатнім прогрес України в здійсненні реформ, спрямованих на протидію відмиванню грошей. Деться у звіті маніуал органу Ради Європи з оцінки заходів у боротьбі з відмиванням грошей та фінансування тероризму. Там вважають, що Україна досягла обмеженого прогресу з часу прийняття попереднього світу в грудні 2017-го. Вони закликають країну активізувати зусилля щодо подолання інших недоліків з огляду на поточні законодавчі реформи, що очікуються на сьогодні. У Раді Європи вирішили, що Україна має рік, аби представити доповідь про прогрес у виконанні визначених рекомендацій. Один із найпроблемніших аеропортів України Дніпровський ризикує взагалі зникнути з мапи повітряного простору. Відкриті торги з вибору проєктувальника скасували. Тендер на креслення і розрахунки нового комплексу був оголошений іще ще місяць тому. Проте один із учасників поскаржився на дискримінаційні умови його проведення. І от колегія антимонопольного комітету на аргументи позивача пристала, зобов'язавши замовника, переписати відповідну документацію. Аеровокзал Дніпра на сьогодні програє і за умовами, і за комфортом, і за кількістю рейсів, і за пасажиропотоком не тільки усім іншим мегаполісам нашої держави, а й значно меншим містам. За перше півріччя його послугами скористалося 180 тисяч людей, для прикладу, Харківське литовище обслуговує 120 Тисяч клієнтів лише за один місяць. Білоруський президент упродовж тижня робить певні випади у бік Росії. Так днями Олександр Лукашенко докорив урядовцям, що ті замало роблять для диверсифікації імпорту та експорту, через що Мінськ аж надто залежний від Москви. Втім, наголошує його країні є чим похвалитися. Останні із добутків Лукашенко проінспектував особисто. Це нова наймасштабніша в республіці транспортна розв'язка західний обхід. Усі автопотоки відтепер пролягатимуть повз Брест, не захарашуючи довкілля і не створюючи ускладнень руху. До того ж, ця артерія зв'язала напрямки, які пролягають до західних прикордонних пунктів. Коли я приїхав сюди перший раз. Ви мені о своїх планах розповідали, як це буде робити, Я немного сомневался, что вы сможете это сделать в срок. Но оказывается, вы этот уникальный объект построили с опережением на два месяца. Молодцы, значит, умеете это делать. Построить, а, построить. Построить. а вот начальник строительного управления, он даже загорел. Не ну вот он Загар... один загорел. Загар у него. Спасибо, молодец. Вот это, это начальник. Перший раз, Спасибо. Первый раз особенно, когда за грібною канал награждали не А Зараз второй раз. Понял. понял. Нам'як да. понял. про ситуацію на валютному ринку. Далі в огляді від аналітиків першого ділового. Доларові торги пройшли активно. Пропозиція дещо переважила попит, на що Нацбанк і Міжбанк відреагували по-різному. Регулятор дещо послабив гривню, тоді як активні гравці навпаки майже повернули її до планки 25 за зелений. Причому коридор між купівлею та продажем дуже вузький. Котерування у парі євро-долар коригується у незначних межах. Наприкінці тижня нафта істотно подорожчала. Один із факторів скорочення запасів у США. Але й інша новина здатна перебрати на себе усю увагу ринку. Саудівська Аравія повідомила про те, що вже наступного місяця істотно знизить ціни практично на всі сорти чорного золота, які йдуть на експорт до Європи. Найістотніше подешевшити має найважча марка Арабхеві, на 2 ,70 долари 70 центів за барель. Золото продовжує демонструвати стабільність. Упродовж тижня нарощуючи м'язи. За останню добу приріст склав 0,3%. І далі оглядаємо ситуацію на світових фондових майданчиках. Аналітика від експертів першого ділового. Азійські фондові ринки пішли у плюс, сподіваючись на поновлення торговельних переговорів між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Європейські фонди йдуть вгору, спираючись на власні хороші статистичні дані. Євростат проінформував про збільшення у другому кварталі валового внутрішнього продукту в 19 країнах Єврозони. Приріст становив 0,2% у квартальному вираженні, у річному проценти дві із негативних відомостей скорочення промислового виробництва Німеччини на 0,6%. Українські майданчики підхопили загальносвітовий тренд, хоча при цьому з платформи PFTS надійшла не найкраща новина на тримісячні облігації внутрішньої державної позики. Попит вже вкотре нижчий за пропозицію, і це вже стає тенденцією. Фондові індекси Сполучених Штатів Америки на висхідній не лише за рахунок сподівань на компроміс між Вашингтоном і Пекіном. Стрижневий фактор сильні дані з ринку праці. Очікувалося, що в серпні кількість нових робочих місць у приватних компаніях збільшиться на 148 тисяч. Ситуація ж виявилася навіть значно кращою. Бізнес закрив 195 тисяч нових вакансій. Далі дивіться найцікавіше із бізнес-тематики в нашому огляді преси. В ефірі рейтинг бізнес новину мережі інтернет за версією першого ділового. Державна податкова служба України планує активізувати свою роботу для того, аби максимально забезпечити новий уряд коштами. Ми систематично будемо аналізувати всі показники надходжень до бюджету, проводитимемо наради, прийматимемо пропозиції від керівників територіальних підрозділів для того, аби максимально забезпечувати новий уряд коштами для виконання усіх запланованих економічних та соціальних програм. Водночас будемо Силювати боротьбу з конвертаційними центрами та маніпулюваннями податковою звітністю із ПДВ повідомив голова ДПС Сергій Верланов, якого цитує портал business.ua. Станом на 1 вересня 2019 року міжнародні резерви України складали 22 мільярди 15 мільйонів доларів. За місяць вони зросли на 175 мільйонів доларів. Про це повідомляє прес-служба Нацбанку. Позитивна цінова кон'юнктура для українського експорту, високий врожай зернових та помірні обсяги імпорту підтримали сприятливу ситуацію на валютному ринку. Йдеться в повідомленні, яке наводить портал Capital.ua. Фонд державного майна виконав на 90% річний план надходжень від оренди державного майна за словами воо голови ФДМУ Віталія Трубарова. Станом на початок вересня ФДМО перерахував до бюджету України 1 мільярд 61 мільйон гривень. На початку жовтня закриємо плановий показник в мільярд 200 мільйонів і до кінця року перерахуємо до бюджету близько півтора мільярди. Це хороший показник, враховуючи застаріле законодавство з оренди державного майна і небажання бажання міністр та відомств передавати до фонду нові об'єкти для оренди. Написав у соцмережі виконувач обов'язків голови фонду держмайна Віталій Трубаров. Йдеться на порталі Економічна Правда. На цьому все більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua. Лишайтеся із першим діловим.